Уявіть момент, коли людство ще не мало письма, коли думка народжувалась у голові і вмирала разом з тим, хто її подумав, бо не було способу залишити її для інших. І раптом на камені десь на берегах Молочної, у надрах Приазовського степу, з'являється перший знак, що означає щось конкретне. Не малюнок мамонта, не силует оленя, а символ, абстракція, думка застигла у камені назавжди. Це і є момент народження письма, і він стався тут, на нашій землі. Сьогодні ми не будемо знову розповідати про історію відкриття кам'яної могили чи про фізичні грота, про які ви вже чули в нашій попередній розповіді. Сьогодні ми йдемо глибше, не в печеру, а в саму суть знаків, у те, що вони означають, у те, що вони намагались сказати нам через 30 тисяч років мовчання. Вітаю вас у нашому нічному просторі «Шепіт давнини». Поставте вподобайку, щоб наше спільне коло знань ставало ширшим. Застигла вічність чекає. Кам'яні сторінки історії розгортаються перед нами. Щоб зрозуміти велич того, що сталося на стінах кам'яної могили, потрібно зрозуміти різницю між зображенням і знаком. Зображення – це копія. Мамонт, намальований на стіні – це мамонт, яким його бачило око художника. Він означає лише самого себе. Але знак – це інше. Знак – умовність, домовленість. Коли лінія, чи крапка, чи хрестик перестають бути тим, чим вони є фізично, і починають означати щось інше – ідею, число, поняття, звук – народжується мова абстракції, народжується протописьмо. Серед тисяч символів кам'яної могили є категорія знаків, які не піддаються прямому тлумаченню як зображення тварин чи людей. Це комбінації ліній, повторювані структури, послідовності, що виглядають системно, а не хаотично. Саме ця системність і привернула увагу дослідників, які працювали з семантикою цих знаків, тобто з тим, що ці знаки означають, а не просто з тим, як вони виглядають. Валентин Даниленко, один із найглибших дослідників давньої культури наших земель, наполягав: перед нами не випадкові подряпини і не декоративні візерунки, перед нами спроба зафіксувати думку у формі, яку може прочитати інша людина, навіть якщо ця людина не була присутня в момент нанесення знаку. Даниленко пов'язував цю спробу фіксації думки з тим, що він називав концепцією Аратти, легендарної землі, згаданої в найдавніших шумерських текстах, яку він розташовував саме на теренах наших степів і лісостепів. Якщо Аратта існувала тут, то і перші спроби писемності мали народитись саме тут, задовго до того, як подібна практика розквітла у Месопотамії. Це момент, коли слово вперше змогло подорожувати крізь час без голосу, що його вимовляє. Як ви вважаєте, чи можуть символи пращурів пробуджувати нашу генетичну пам'ять? Ця думка супроводжуватиме нас усю сьогоднішню розповідь. Юрій Шилов розвинув концепцію Аратти далі, ніж будь-хто до нього. Для нього кам'яна могила – не окрема пам'ятка, а частина великої духовної системи, яка охоплювала значну частину наших степів і яка мала власну, самобутню традицію запису знань. Шилов наполягав: знаки кам'яної могили структурно споріднені з найдавнішими шумерськими піктограмами, тими перехідними формами, що стояли на межі між малюнком і повноцінним клинописом. Але це не означає, що хтось скопіював щось в іншого. Шилов бачив тут глибший, спадковий зв'язок, рух культурного імпульсу з наших земель на південь, у Месопотамію.
через міграції і контакти між народами, що населяли простір від Приазов'я до Дворіччя. Якщо це так, то перше письмо не народилося в Шумері, воно лише розквітло там, дозріло, оформилося в клинопис, а зерно було посіяне тут, на землі золотосяйної Аратти, у гротах, де тисячоліттями жерці і хранителі знання вирізали свої послання на камені. Уявіть це на мить. Не Месопотамія була джерелом. Джерелом були степи, де народжувалась перша спроба людства заговорити з майбутнім мовою знаків. Ця думка не применшення інших великих цивілізацій. Вона лише повертає на карту світової історії те, що довго залишалось у тіні. Наша земля як одне з місць, де народилась сама ідея писемності. Микола Чмихов підійшов до символів кам'яної могили з іншого боку. Не стільки як до писемності у вузькому сенсі, скільки як до запису космогонії наших пращурів, їхнього розуміння устрою Всесвіту, руху небесних тіл, циклів часу. Чмихов показував, багато символів, що на перший погляд виглядають геометричними прикрасами, насправді відображають спостереження за сонцем, місяцем, зірками. Спіралі, що повторюють видимий рух світил, кола, поділені на сектори, що можуть позначати пори року чи фази місячного циклу. Для Чмихова кам'яна могила – це не просто зібрання окремих знаків, а цілісна система запису знань про космос, вирізана в камені так, щоб пережити будь-яку окрему людську пам'ять. Ця ідея глибоко перегукується з тим, що ми вже знаємо про архітектуру трипільських міст, вибудовану за зоряними орієнтирами, про яку ми розповідали в іншій нашій розповіді. Той самий імпульс – записати небо на землі ми бачимо і тут, тільки в іншому масштабі. Не місто як карта зірок, а камінь як книга космосу. Чмихов наполягав, ця космогонічна писемність не була абстрактною наукою заради науки, вона була практичною і сакральною одночасно. Вона допомагала визначати час посіву і збору врожаю і водночас відкривала портал до розуміння місця людини у величезному, впорядкованому всесвіті. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити продовження цієї розповіді. Заглибимось у саму мову знаків. Що може означати проста лінія, вирізана в камені? Навіть найпростіший елемент несе значення залежно від контексту, повторення, розташування відносно інших елементів. Одна лінія – можливо, межа. Дві паралельні лінії – можливо, шлях або ріка. Лінія, що перетинається з іншою під прямим кутом, можливо, перетин, зустріч, місце сили. Даниленко у своїй класифікації знаків кам'яної могили виділяв повторювані комбінації. Хвилясті лінії, що можуть позначати воду або небо, сітки з перехрещених ліній, що можуть позначати землю, поле, засіяний простір, крапки, розташовані певними групами, що можуть позначати числа, дні, цикли. Якщо це так, перед нами не просто мистецтво, перед нами спроба записати календар, спостереження за природою, цифру, все те, що потрібно спільноті для виживання і для зв'язку з космічним ритмом, який керує врожаєм, полюванням, рухом тварин. Це і є той момент, коли абстрактний знак стає практичним інструментом, не просто вираженням духовності, а технологією виживання, записаною мовою, яку могли прочитати наступні покоління, навіть не знаючи особисто тих, хто цю мову створив. Яке слово ви б викарбували в камені, щоб воно дійшло до нащадків через 10 тисяч років? Подумайте про це, поки ми продовжуємо занурюватись у мову ваших пращурів.
Але не всі знаки кам'яної могили служили практичним цілям обліку чи календаря. Значна частина з них, за спостереженнями і Шилова, і Чмихова, несе виразно сакральний, ритуальний характер. Спіралі, що повторюють рух сонця, кола, що символізують цілісність і захист, знаки, розташовані у найглибших, найважкодоступніших частинах гротів, там, куди випадкова людина не потрапить, куди йшли лише ті, хто мав намір, хто ніс зі собою певну мету. Це говорить нам, знак не завжди призначався для читання іншими людьми в звичному сенсі. Іноді знак був адресований не людині, а вищим силам. Він ставав молитвою, викарбуваною в камені замість вимовленої вголос, формою спілкування з тим, що наші пращури вважали священним, з небом, із духами роду, із самою землею. У цьому розумінні кам'яна могила не лише перша спроба писемності в утилітарному значенні. Це ще й перший храм слова, місце, де слово вперше стало настільки важливим, що його вирішили зробити вічним, вирізавши в породі, яка переживе будь-яке людське життя. Золотосяйна Аратта, за концепцією Шилова і Даниленка, бачила в цих гротах не архів у сухому бюрократичному сенсі, а живий портал, місце, де слово людини могло досягти вух богів, а слово богів могло лишити слід для людини. Портали вічності. Саме так можна назвати ці знаки, що досі промовляють до нас крізь 30 тисяч років мовчання. Один із найцікавіших аспектів семантики кам'яної могили – повторюваність окремих знаків у різних гротах, різних епохах, різних шарах. Це може означати одне з двох. Або ці знаки мали настільки універсальне, фундаментальне значення, що кожне нове покоління вважало за потрібне повторити їх, підтвердити, продовжити традицію. Або, і це ще цікавіше, існувала система навчання, передачі цієї мови від тих, хто знав її, до тих, хто тільки вчився. Уявіть жерця чи хранителя знання, що приводить молодшого учня в грот і показує йому: ось цей знак означає це, а цей – інше. Учень повторює, вирізає поруч свою версію знаку, можливо, менш впевнену, менш точну, ніж у вчителя. І так, з покоління в покоління мова закріплюється, шліфується, стає системою. Якщо це вірно, кам'яна могила була не просто місцем для запису. Вона була школою, найдавнішою відомою людству школою письма, де мова знаків передавалась усвідомлено, методично, з покоління в покоління. Це докорінно змінює наше уявлення про рівень організації суспільства, яке створило ці знаки. Мова, яку свідомо навчають, це ознака суспільства, яке цінує знання, яке розуміє важливість передачі інформації, яке інвестує час і зусилля в те, щоб наступне покоління знало більше, ніж могло б дізнатись самостійно. Чи відчуваєте ви відгомін Аратти у власних снах після нашої розповіді? Можливо, ця школа знаків залишила слід не лише в камені, а й у найглибших шарах вашої підсвідомості. Серед знаків кам'яної могили є й такі, що, ймовірно, позначають числа. Групи крапок чи рисок розташовані послідовно з певною регулярністю. Якщо це справді найдавніша спроба підрахунку, зафіксована фізично, це ставить кам'яну могилу в один ряд із найдавнішими математичними системами людства. Числа – це не менш абстрактна ідея, ніж літери. Число 3 не існує фізично ніде в природі як окремий об'єкт. Це чиста абстракція, ідея, яку людський розум виокремлює з досвіду і потім навчається записувати. Коли ваші пращури вперше зробили 3 позначки поспіль,
щоб означити три, вони зробили крок, порівнянний за значенням із самим винаходом писемності. Числа в камені могли слугувати різним цілям: підрахунку днів до певної події, підрахунку учасників обряду, фіксації кількості здобичі на полюванні, або, що особливо цікаво в контексті вже згаданого нами місячного календаря на мізинському браслеті, підрахунку фаз місяця і сонячних циклів. Це означає, що на теренах сучасної України задовго до відомих цивілізацій Месопотамії чи Єгипту вже існувала практика фіксації числової інформації в матеріальній довговічній формі. Не у пам'яті однієї людини, яка може забути чи померти, а в камені, який пам'ятає за всіх. Генетичний код пращурів включає в себе і цю схильність до системного мислення, до упорядкування хаосу світу зрозумілі повторювані структури. Дослідники, що класифікували символи кам'яної могили, звертали увагу не лише на те, що саме зображено, а й на те, якою мірою форма знаку сама по собі несе значення незалежно від конкретного сюжету. Трикутник, повторений кілька разів поспіль, може означати гори, або зуби, або гострий, небезпечний край простору. Ромб, розділений навпіл лінією, може означати землю, поділену на два начала – родюче і безплідне, світле і темне. Хвиляста лінія, повторена кілька разів одна над одною, може означати шари води, шари неба або просто ритм, що повторюється в часі. Ця чутливість до форми самої по собі – ознака вже дуже розвиненого символічного мислення. Це не примітивний малюнок, це усвідомлена робота з абстрактною геометрією, яку через тисячоліття ми знову зустрінемо в орнаментах трипільської кераміки і ще пізніше у вишивці українського рушника. Даниленко звертав особливу увагу на те, що подібні геометричні принципи – трикутник, ромб, хвиля, спіраль – залишаються на наших землях надиво стабільними протягом тисячоліть, попри зміну культур, народів, історичних епох. Це наштовхує на думку, що ми маємо справу не з випадковим набором форм, які то з'являються, то зникають, а з чимось значно стійкішим, із базовою геометричною мовою, яка вкорінена в самому способі, яким люди на цій землі здавна вчилися бачити і впорядковувати простір навколо себе. Форма тут стає змістом. Те, як щось намальовано, виявляється не менш важливим, ніж те, що саме намальовано. Якщо знаки кам'яної могили – це найдавніший шар протописемної традиції наших земель, то логічно запитати, куди ця традиція подорожувала далі, як вона переходила з покоління в покоління, з епохи в епоху. Одна з ліній цієї подорожі веде до трипільської кераміки, яку ми вже згадували в наших попередніх розповідях у зовсім іншому контексті. Але сьогодні варто додати новий шар розуміння. Орнаменти на трипільському посуді – це, ймовірно, не незалежний винахід, а продовження тієї самої символічної мови, яка вперше з'явилась у гротах кам'яної могили. Ті самі спіралі, ті самі хвилясті лінії, та сама логіка розташування знаків ярусами від нижнього регістру до верхнього ми знаходимо і на глиняних виробах, створених через тисячоліття після найдавніших петрогліфів. Шилов бачив у цьому продовженні одну безперервну лінію передачі знання. Камінь – перший найдавніший носій коду, глина – другий, більш поширений і доступний носій тієї самої мови, який дозволив цій мові розповсюдитись значно ширше територією наших земель. Це означає, що коли ви дивитесь сьогодні на фотографію трипільського горщика з візерунком спіралей і хвиль, ви дивитесь на далекого нащадка тих перших знаків, вирізаних у камені Приазовського степу.
Одна мова, різні матеріали, одна безперервна лінія передачі, що тягнеться через тисячоліття. Ми вже неодноразово говорили в наших розповідях про генетичний зв'язок сучасних українців із населенням, що жило на цих землях тисячоліттями. Сьогодні додамо ще один вимір цього зв'язку – вимір, пов'язаний саме з мовою і символічним мисленням. Здатність людського мозку розпізнавати паттерни, повторення, структуру – це не випадковість культури. Це закладено глибоко в самій природі людини як виду. Але сила, з якою певні символи резонують саме з нами, з нашим сприйняттям краси, порядку, значення, може мати і культурно-генетичний вимір, закладений через покоління практики, через тисячоліття, коли наші пращури дивились саме на ці форми, саме на ці лінії, саме на ці спіралі. Коли сучасна людина дивиться на знаки кам'яної могили і відчуває непояснимий трепет, відчуття знайомості там, де логічно мала бути повна чужість, це, можливо, і є той резонанс, про який ми говоримо. Не містика в порожньому сенсі цього слова, а глибинна, майже фізіологічна пам'ять, передана через покоління разом із тими самими генами, тим самим типом мислення, тією самою схильністю бачити порядок у камені. Кам'яні сторінки історії говорять не лише до розуму. Вони говорять до чогось глибшого, до того, що ми називаємо генетичним кодом пращурів, до тієї частини нас, яка впізнає знайоме навіть тоді, коли свідомість ще не встигла його розпізнати. Поставте вподобайку, якщо відчуваєте цей зв'язок прямо зараз, слухаючи цю розповідь. Якщо припустити слідом за концепціями Шилова і Чмихова, що частина знаків кам'яної могили складає не окремі символи, а зв'язні послідовності, постає питання, про що ці послідовності могли розповідати. Універсальні сюжети повторюються в найдавніших міфологіях різних народів: історія створення світу, боротьба світла і темряви, подорож героя чи божества крізь випробування, цикл смерті і відродження, пов'язаний з природними циклами. Якщо знаки кам'яної могили дійсно містять фрагменти подібних сюжетів, це означає, що вже 30 тисяч років тому, або принаймні в більш пізніх шарах, наші пращури не просто фіксували практичну інформацію, вони записували свою космогонію, розуміння того, як влаштований світ, звідки він походить, куди рухається. Це найамбітніша, найглибша функція письма, яку тільки можна уявити. Не облік майна, не календар урожаю, а спроба зафіксувати відповідь на найбільші питання людського існування. Хто ми? Звідки прийшли? Що чекає нас після смерті? Якщо ваші пращури намагались відповісти на ці питання мовою знаків на камені Приазовського степу, це ставить кам'яну могилу в один ряд із найглибшими духовними текстами людства, незалежно від того, наскільки повно ми сьогодні можемо прочитати цю мову. Застигла вічність тут не просто метафора, це буквальний опис того, що сталося, вічні питання, застиглі у вічному матеріалі, чекаючи на тих, хто зможе їх прочитати. Зупинимося на мить. Відкладемо теорії і гіпотези і просто відчуємо. Уявіть ніч у Приазовському степу. Солоний вітер степу несе із собою запах моря, що недалеко звідси. Зірки над головою, незліченні, яскраві, ті самі зірки, що бачили ваші пращури, коли вирізали свої перші знаки на камені. Уявіть руку, що тримає крем'яний різець, руку, яка вперше в історії людства намагається не просто зобразити побачене, а записати подумане. Ця рука тремтить не від холоду,
а від усвідомлення важливості того, що відбувається. Вперше думка зможе пережити того, хто її подумав. Лінія за лінією з'являється на камені. Проста, майже незугарна за сучасними мірками, але в ній початок усього, що прийде потім. Перші глиняні таблички Шумеру, перші сувої Єгипту, перші книги, перші бібліотеки і, зрештою, слова, які ви чуєте зараз, через 30 тисяч років після того першого дотику різця до каменю. Ця нитка не переривається. Вона тягнеться від тієї руки в степу до цього моменту, коли ви слухаєте мій голос. Генетичний код пращурів, золотосяйна аратта, портали вічності – усе це різні імена для одного й того самого явища – безперервності людської думки, яка знайшла спосіб не зникати. Наближаючись до завершення нашої сьогоднішньої розповіді, варто поставити собі те саме питання, яке, можливо, ставили собі й ваші пращури, вирізаючи свої знаки на камені кам'яної могили. Що я залишу після себе? Яке слово переживе мене? Сьогодні ми не вирізаємо знаки на камені, ми пишемо в інших формах, залишаємо слід іншими способами. Але сама потреба бути почутим за межами власного короткого життя не змінилася ані трохи за 30 тисяч років. Кожна історія, яку ми розповідаємо на цьому каналі, кожне слово, яке ви читаєте чи чуєте, це продовження того самого імпульсу, який рухав рукою вашого пращура в тому далекому гроті. Бажання, щоб думка не зникла, щоб голос не замовк остаточно. Сьогодні ми зазирнули не в ґрот, а в саму суть знаку. Ми побачили, як лінія стає ідеєю, як ідея стає числом, як число стає календарем, як календар стає космогонією, як усе це разом стає першою мовою людства, записаною на камені нашої землі. Ми почули концепції трьох великих дослідників – Валентина Даниленка, який пов'язав ці знаки з ідеєю Арати, Юрія Шилова, який побачив у них міст до Шумеру і продовження в трипільській глині, і Миколи Чмихова, який прочитав у них космогонію наших пращурів. Три погляди, що разом складають одну величну картину. Голос, який мовчав 30 тисяч років, і який тепер, завдяки терплячій праці дослідників, починає говорити знову. Ваші пращури писали для вас. Не знаючи вашого імені, не уявляючи вашого світу, вони писали, сподіваючись, що колись хтось прочитає. І ви прочитали сьогодні вночі. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь торкнулась вашого серця. Підпишіться на канал «Давня історія України» «Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни та котра у вас зараз година. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!